от така позиція. Це називається взагалі моя позиція. Права рука на правому плечі. Ліва на рівні пояс. Морти закрили? Зараз має дві частини. На першу частину стоїмо, на другу частину йдемо на раз, два, три. Ну так, в цілому. О, значить, дивіться, робимо. Ліва ножка одночасно, як хлопець включена, дівчина виглядає на початку в очі. Ну, в партнеру саме, так? Ліва ножка. На раз, два, три йдемо поворот на другу сторону. Раз, два, три, поворот. Я вірю, що ми не зробимо.
4 рази. От як ви зачинили, скільки разів я його хотів. Пробуємо. Раз, два, три. Дівчина крутиться, не крутиться.